Вас вітає інформаційна служба каналу ТТБ. Розпочинаємо наш випуск уже традиційно з короткого огляду на актуальніших подій. Скандал щодо опалення на торфі, яке хочуть запустити у Тернополі, не вщухає. З 1 січня, відповідно до спеціальних директив Європейського Союзу, тернополяни мають сортувати сміття. Троє бійців з Тернопільщини, які понад 2 роки були у полоні, повертаються додому. Майже 2000 автентичних екземплярів і зразків українських строїв зібрано в Тернопільській етногалереї «Спадок». Скандал щодо опалення на торфі, яке хочуть запустити у Тернополі, не вщухає. Управління екології облдержадміністрації не видає дозвіл на роботу торфяних котелень «Тернопільтепло». Останні, в свою чергу, вважають такі дії з боку екологів неправомірними. Через те й подали до суду. Детальніше у сюжеті Богдани Сарабун. Справу торфяних котелень розглянули у Тернопільському окружному адміністративному суді. Товариство з обмеженою відповідальністю «Тернопільтепло» подало позов на обласне управління екології через припинення ним розгляду документів для отримання дозволу на викиди від спалення торфу. Захист позивача стверджує, що управління екології не мало законних підстав, щоб зупинити перевірку цих документів. Проте від коментарів щодо свого позову представники товариства з обмеженою відповідальністю «Тернопільтепло» відмовилися. Управління екології було зобов'язане враховувати не лише формальний факт наявності розгляду судами справ щодо об'єктів, який в принципі був відсутній, але окрім того, воно зобов'язане було ще й враховувати реальний зв'язок між розглядом документів, які подані для одержання дозволу, і між предметом судового розгляду. Предметом судового розгляду оцих судів, які ухвали про відкриття провадження по справах, де була прийнята 12 грудня, це є висновки державної екологічної експертизи. Натомість я хочу звернути увагу на те, що висновки державної екологічної експертизи та дозвіл на викиди – це є 2 документи, які і той є обов'язковим, але вони є абсолютно окремі між собою. В управлінні екології облдержадміністрації кажуть, зупинили розгляд дозвільних документів згідно з чинним законодавством. Ми зобов'язані буква в букву виконувати вимоги законодавства. Нам стало відомо із заяви громадян про те, що вони подали до Київського окружного адміністративного суду позови про скасування висновків державної екологічної експертизи. В таких випадках закон передбачає необхідність призупинення розгляду дозвільних документів. Ми зробили це. «Тернопільтепло» подало на нас в суд, бажаючи наше рішення не обґрунтовувати. І зараз йде судовий процес. Ми, як законопослушні люди і державні службовці, готові виконувати будь-яке рішення суду. Ну, якщо, на нашу думку, воно буде не зовсім буде відповідати чинному законодавству, то ми маємо право апелювати до вищої інстанції. Тернопільський окружний суд призначив засідання на 5 січня, оскільки управління екології облдержадміністрації має надати додаткові документи у справі. Представники товариства з обмеженою відповідальністю «Тернопільтепло» судовий розгляд не коментують. Тож подальшу долю котелень вирішить суд. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Нагадаю, минулоріч міська рада анонсувала проект, згідно з яким 7 міських комунальних котелень, що обслуговують більшість мешканців Тернополя, будуть переведені на тверде паливо, зокрема торф. Таке рішення обурило тернополян. Активісти неодноразово протестували проти палива на торфі і подали до Київського окружного суду позови про скасування позитивного висновку Державної екологічної інспекції щодо торфяних котелень. З 1 січня, відповідно до спеціальних директив Європейського Союзу, українці повинні сортувати сміття. Чи готові до цього у Тернополі, з'ясовувала Анжела Шова. Ефективна система роздільного збирання та переробки твердих відходів у світі працює давно. Але для українців такі прогресивні методи сортування поки що недосяжні. Пояснює таку ситуацію деякі експерти просто, мовляв, потрібен сміттєпереробний завод чи принаймні спеціальна лінія. Начальник управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації Орес Сінгалевич зауважує, насправді продовжується профанація самої ідеї окремого сортування відходів. Ну, сміттєпереробна лінія – це вже вчорашній день. І доказано досвідом не тільки високорозвинутих держав, а навіть нашим українським.
можна встановити сміттєпереробну лінію і, перемішавши все сміття, завести туди, хай хтось там перебирає, його зіпсувати наполовину. А можна роздільно, в окремі контейнери, на місці, в житлових кварталах розсортувати сміття, забрати його, а і то вже не буде сміття, а вторинні ресурси, раціонально використати. І слід запам'ятати, що десь на 3 роки лишилося резерву Малошовецького сміттєзвалища. І щось треба кардинально вирішувати. Позитивні приклади є. Так, 40-тисячне місто Южноукраїнськ лише за рік завдяки роздільному сортуванню сміття, розповідає Орест Сінгалевич, отримало 10 мільйонів гривень прибутку. У нашому ж Тернополі наразі практикують відокремлення лише пластикових відходів від усіх інших. Наскільки воно ефективне? Прикладом є збір петляшки. Всюди розставлені по місту, бачимо, маса фіток, де люди можуть скидати, хто вже трошки до чогось привик, відкидати пластик у бутинку. Сказати, що воно зменшило кількість поступлення відходів, то дуже важко, але воно проводиться. Далі проводити, розділяти, ставити контейнера, збирати папір спеціально куди. Ну, я сумніваюся, що від того буде якийсь ефект, бо ми догадуємося, не треба коментувати, куди з цих контейнерів буде діватися папір, який можна в щось використати. А решта вони будуть закидані чимось іншим. Чи готові тернополяни до роздільного сортування сміття? Зрештою, чи може це стати нарешті нашою звичкою і навіть традицією? Ми кажемо, що ми в Європу їздимо, все бачимо, як там все гарно, а ніхто нічого не хоче робити тут. Ну, звичайно, тут повинна влада десь зацікавитися, ці громадські організації, не бити себе груди, казати, який великий патріот, і що я хочу зробити там, і кричати «геть ганьба», і це все зроблено. А треба дійсно залучати ті громадські організації, політичні партії, хай допомагають. У мене, наприклад, в хаті окремо сміття таке, що гниє, окремо сміття папірове. Я так і те спалюю, а те викидаємо. Як можна заохотити людей сортувати сміття? Свідомість людська, ну що тут ще? Силою ніколи нічого не доб'єшся. Готові сортувати, правда, не все, тільки пластик поки що вдається окремо. Ні, лиш би були умови забезпечені для того, щоб сортувати це сміття. Начальник управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації Орест Сінгалевич наголошує, за невиконання вимог закону про сортування сміття передбачено накладення адміністративних санкцій. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті, ТТБ. Майже півсотні підприємців з ринку «Аляска ТЕР» можуть втратити свої торгові місця. Дирекція Тернопільського міського ринку планує розпочати там реконструкцію. Комісія міської ради прийняла рішення тимчасово дозволити людям торгувати на ринку. Конфлікт між дирекцією Тернопільського міського ринку та підприємцями, які мають там торгові місця, триває вже кілька років. Зокрема, 2 роки тому людям не поновили договори про оренду землі, оскільки, за словами директора ринку Юрія Ворка, «Аляска ТЕР» офіційно закрили. Підприємці ж відмовляються покидати свої торгові місця, адже рівноцінних робочих місць їм не надають, які не компенсують вартості кіосків. Було дійсно прийнято рішення, значить, десь капіталізувати разом спільно з Тернопільським міським ринком. Значить, і зробити певну реконструкцію, облагородити цей ринок. Воно мало виглядати в формі адміністративно-торгового будинку, де були, значить, там сплановані згідно плану і м'ясні, і молочні відділі, тобто створені певні умови, плюс мали будуватися торгові ряди для тих самих людей. Аби врегулювати цей конфлікт, підприємці звернулись у Тернопільську міську раду. На засіданні спеціальної комісії депутати вирішили дозволити підприємцям здійснювати торгівлю на ринку «Аляска ТЕР» до 20 січня. Після цього, допоки триватиме реконструкція ринку, надати їм рівноцінні торгові місця на іншій території. Принципово те, що задавав пан Віктор, щоб, наприклад, керівництво ринку в якийсь спосіб дало гарантію, що в процесі тих реконструкцій, які будуть відбуватися, щоб люди могли претендувати на ті торгові свої робочі місця, які вони зараз мають. Звісно, вони будуть в іншому місці, в іншому форматі і таке інше. Але щоб вони десь розуміли, що в них є ця надія
і вона повинна бути формалізована. Однак, чи зможе дирекція ринку надати людям таку угоду, однозначно Юрій Ворко так і не відповів. Не зовсім задоволені рішенням комісії і підприємці. Їхній адвокат стверджує, що реконструкційні роботи, які планують провести на ринку, незаконні. Каже, люди сумніваються, що після реконструкції їм повернуть торгові місця. Ми стверджуємо, що там це будівництво є незаконне і відкрите кримінальне провадження з цього приводу. Тому таке, щоб це незаконне будівництво продовжувалося, взагалі, звичайно, підприємці проти. Комісія міської ради й надалі працюватиме над вирішенням конфлікту на ринку Аляска Тер. Планують знайти вихід із ситуації до 20 січня, коли підприємці втратять свої місця. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Троє бійців з Тернопільщини, які понад два роки були у полоні, повертаються додому. Вчора відбувся обмін полоненими військовими. Українська сторона отримала 74 заручники, які перебували в полоні на окупованій частині Донбасу. Звільнені тернополяни зараз перебувають у військовому шпиталі в столиці. Відтак, разом із Олексієм Кодьманом і Василем Гулькою додому повертається й Володимир Бачинський із Тернопільського району. Нагадаю, Олексій Кодьман і Василь Гулька потрапили в полон у листопаді 2015-го. Під час виконання бойового завдання, а Володимир Бачинський – у січні 2016 року. Сьогодні була підтверджена інформація про третього звільненого військовослужбовця. На даний час всіх трьох знаходяться в Київському військовому шпиталі, де проводиться медичне обстеження. На даний час і завтра вони будуть проходити медичне обстеження, завтра вже буде видно, коли вони будуть повертатися додому. ДТП за участю трьох автомобілів трапилось сьогодні зранку поблизу Тернополя. Зіткнулися «Мерседес Віто», «Форд Фокус» і вантажівка «Рено Преміум». У легковика внаслідок автопригоди вирвало мотор. У поліції повідомляють, що водія і пасажира «Форду» госпіталізували. Чоловік отримав травми, тобто це є струс головного мозку та забій носа. А жінка також отримала струс головного мозку, закриту черепно-мозкову травму та розсічення лоба. Також відомо, що в автомобілі Renault Premium їхав тільки водій, він не постраждав. В іншому автомобілі Mercedes-Benz Vito їхав водій та двоє пасажирів. Вони також не постраждали, скарг на здоров'я у них не було. Як знаємо, зранку сьогодні була слизька дорога, і я думаю, що саме це стало причиною ДТП. Повідомляють патрульні, сам водій розказував, що він їхав, його почало виляти по дорозі. І так він занесло його на зустрічну смугу, він врізався в Renault Premium, а вже цей Renault Premium врізався в Mercedes-Benz. Триває свідчення. Як повідомили у патрульній поліції, лише за останній тиждень на автошляхах обласного центру трапилось близько двох десятків дорожньо-транспортних пригод. Майже 2000 різноманітних автентичних екземплярів і зразків українських строїв зібрано в Тернопільській етногалереї «Спадок», який виповнився рік. Це друга галерея у західному регіоні, де представлені рукотворні мистецькі витвори, які впродовж 20 років збирав колекціонер Тарас Демкура разом із дружиною Іриною. На першій річниці етногалереї побувала Наталія Назар. Експозиції Тернопільської етногалереї представлений не лише давній український одяг, вишиванки з різних регіонів України, вишиті рушники, оригінальні побутові речі минулих століть, а й старовинні ікони, старі світлини галичан у народних строях, музичні інструменти та інші речі національної самобутності. В експонатах зашифрований генетичний код нашого народу, а тому кожен візерунок має в своїй основі певний символ. Тими вишиванками, які залишилися столітні, 200 років, тому там, де це відбувається, це для людей така відкриття якоїсь окремої планети. Ми звикли мати вишиття сучасне, яке на базарах часом можна купити. Але якщо ми приходимо і бачимо, де є стрій, і чому він саме такий, і що символізує на ньому кожна смужка, то це нам теж допомагає зрозуміти, яким ми були колись. В етногалереї регулярно відбуваються майстер-класи та зустрічі з цікавими людьми, колекціонерами та митцями. Майстриня народної творчості Людмила Павлова створила колекцію ляльок-мотанок у костюмах з різних регіонів України. Розповідає, що у спадку є чимало її авторських робіт. Я започаткувала створення своєї колекції власне на основі вбрання українського. Я його довго вивчала і вивчаю зараз. Це неможливо вивчити одноразово.
і створюю ляльки на основі готових музейних зразків, просто в зменшеному вигляді. Так само я маю і ліплені ляльки авторські. Наталія Назар, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Пожартували і повеселилися від душі. Гумор-шоу замість звичайного новорічного свята провели у загальноосвітній школі номер 15. Сміх – це велика сила, і в цьому переконують тернопільські учні. Четвертокласники не тільки долучилися до акторської справи, а й довели новому формату шкільних ранків бути. Перший навчальний семестр показав, що в школярів з гумором все гаразд. Сцену заполонили сміх та радість. Юні віртуози демонструють свою вправність у гумористичних номерах. Кожен з'явився у неординарних образах. Ай, люди добрі, що мені в світі можемо робити? Не можна мені черевами вражку, не то, що на селі вдержити. Не можна чи на світі жити. Не бріхує на мене, як скаже на собака. Бігає по дворах та вигадує на мене. Таке, що й купи не держиться. Чи якщо людина просто-напросто не буде без гумора, вона буде нудною, світ буде сумний. Якщо не будеш сміятися в житті, в тебе життя буде якесь скучне і то дуже. Якби не було гумору, то наше життя було б одноманітне. А як ти вважаєш, веселі люди бувають смішні? Звичайно. Чому? Тому що всі навкруги в них сміються і вони викликають в усіх такі гумористичні. Такими події були сьогодні, 28 грудня. З побажанням мирного і затишного вечора прощаюся із вами до завтра. Побачимось!